Сьогодні ми з вами вже чимало різного почули про основний закон конституції України. Ну і зрозуміло, приймаєте і мої вітання з цим святом у сьогоднішній нашій історичній програмі. Звісно, що ми звернемо увагу до історії однієї конституційної ночі, 28 червня 1996 року. Україна прокинулася з новою конституцією. Заради цього народні депутати не спали всю ніч, і зорганізував їм це безсоння, наш сьогоднішній гість. Порозі мною у студії автор конституції 1996 року. Свідок і організатор процесу прийняття історичного для України документу, екс-голова Верховної Ради України Олександр Олександрович Мороз. Вітаю вас в нашій студії. Дякую, і що цей святковий тежі. день завітали до радіо НВ і так би мовити, оновити свої спогади. З історичної точки погляду, як приймалася Конституція України, основний закон. Ваше вітання найперше. Ну, по перше, я хотів би привітати всіх із святом День Конституції, Дня Конституції. Ясна річ, що сьогодні говорити про це як про свято, можна хіба що в історичному контексті, тому що насправді прикро про це говорити, що багато норм Конституції. Не виконується, не дотримується їхньої суті, і більше того багато є порушень Конституції, але про це іншим разом або в іншому так мовити, варіанті розмови. А сьогодні треба сказати про те, що багато я чув нарікань про те, що от бачите, за одну ніч приняли це недолугий документ і так далі. І одночасно висновки європейських спеціалістів. Та і наших юристів говорять про те, що це найбільш досконалий з точки зору конституційного права документ. Чому так? Справа в тому, що над ним ми працювали багато років. Ще в 92-му році був обнародований проєкт Конституції для всенародного так мовити, обговорення. Соціалічні заміри, які зробилися тоді, засвідчили, що громадянство українське. Звикли жити в паттерналістській державі, коли там начальство скаже, все зрозуміло і так далі. Ніхто власне не дуже цікавився основим законом. Більше того, соціологія підтвердила, що тільки 6% депутатів місцевих рад прочитали те, що було опубліковано в газеті тоді, здається, Радянська Україна. Тому була відкладена робота над Конституцією. А коли в 94-му році були вибори до Верховної Ради і вибори президента, то на перший план стало питання про ухвалення все таки конституції, бо це основоположний документ для будь-якої держави. Так, ви згадали 1994 рік. Якщо ми вже говоримо про продумове написання прийняття конституції 28 червня 1996 року, я хочу нагадати і слухачам і звернути увагу нашу у сьогоднішній розмові про ту малу конституцію. Це 1995 рік, коли була така от підписана угода між президентом і верховною радою. Ну де факто дійсно це була мала конституція. Це був такий перехідний процес, чи це був так би мовити уже? Же ну я не знаю, більше і в тому, що Україна з 91-го року потребує цього основного закону, потребує цієї е, е, конституції, а немає узгодженої якоїсь дії щодо прийняття цього закону. Справа в тому, що минуло вже три роки на той час від проголошення незалежності, і ясно, що користуватися нормами попередньої конституції 77-го року, наприклад, не можна було, тому що інша була держава, інші були відносини. І були прийнята ціла низка законів, які йшли в розріз з Конституцією. Тому е, е, основний закон був необхідним. Інша річ, що е, конституційний договір, який ви згадали тільки но, ну, це була ініціатива е, президента і його оточення, там, табачника і інших, я не був прибічником цього документу і такого виду е, регулювання правовідносин. Е, хоч е, ще. Перший голова Конституційного суду Леонід Лінії Дівськов, він вважав, що це можливим такий варіант, але він знову ж таки мав би мати вигляд або зміст конституційного документу, договір конституційний. Проте я наполягав на тому, що давайте ми відразу створимо Конституційну комісію, і працюємо над текстом Конституції. Одначе багато депутатів були залежні від. Президента від адміністрації президента і вступати в супрячку з ними я не став. Вони підписали текстного uh -huh. договору. І я, як голова Верховної Ради, коли у зв'язку з тим що її було більшість, змушений був його підписати. Але в тому документі була записана записаний один рядок. Конституційний договір діє. Протягом такого часу і не менше як протягом року Верховна Рада ухвалює конституцію. Якщо не вистачить конституційного її більшості для її ухвалення, то тоді на референдум буде винесений проект, який набирає 226 голосів, так Передумова для роботи над конституцією. А за тим вже була створена... А за тим була конституційна ніч двадцять 20... з 27 на 28 червня, тому що дійсно ця норма, про яку ви згадали, вона примушувала народних депутатів якнайшвидше прийняти нову конституцію, тому що інакше винесеться саме той проект конституції на всеукраїнський референдум, який на той час набере, як ви сказали, 226 голосів. Зрозуміло, що оце не компромісне, так би мовити, не компромісне Умова, це більше змушення до дії, наскільки я розумію. Ні, це не, не зовсім так. Так подавало багато засіб маси інформації під тиском адміністрації президента, так. а насправді йшло планомірний процес ухвалення Конституції. На 27 червня 96-го року було вже ухвалено більше 40 статей Конституції Конституційної більшості. А треба мати на увазі, що в березні того ж року. Парламент відкинув проєкт, який нав'язувався президентом і його оточенням. Варіант по суті фіксації юридичної фіксації диктатури. Ми сказали, що він не підходить для України, і допрацювавши з допомогою робочої групи, яку очолював Володимир Буткевич, доктор юридичних наук, прекрасний конституціоналіст, інші спеціалісти, ми працювали вже планомірно над текстом. Який е, я мав з, е, uh -huh. переконання в тому, що він буде ухвалений. Більше того, я напередодні десь числа 25, здається зустрічався із е, керівником парламенту Австрії пізніше президентом Хансом Фішером, Ми з ним були в хороших стосунках, і е, на запитання його, коли буде прийняти, е, коли буде прийнята е, ухвалена конституція, сказав через пару тижнів в день проголошення декларації про державний суверенітет. І знаючи, що так станеться, і бачачи, що іншого виходу немає, президент раптом оголошує референдум про ухвалення конституції, хоч це суперечить тексту Конституційного договору. Більше того, коли я дізнався, що є такий намір, і у нас прямий зв'язок між головою Верховної Ради і президентом, uh -huh. я знімаю трубку, кажу, Ліндерни, лише це правда чи ні? Я заїду до вас. Ну, будь ласка, я заїжджаю до нього, кажу, хто сказав про те. Що ви будете оголошувати? Та це так, от є пропозиція, але я кажу так слухайте, я гарантую, через максимум два тижні все буде вирішено, так як і передбачено конційним договором, і так, як потрібно для держави. Ну добре, я ось злітаю в Варшаву <говори> з Коснєпським, у нас там домовленість зустріться, а завтра тоді ми порадимось. Він полетів в Варшаву, а в цей час запис іде на телебаченні. Що парламент не здатний прийняти ухвалити конституцію? Тому я змушений і виносить на референдум текст, який був відкинутий парламентом у березні. Того ж року. поясніть мені ще одну річ, Олександр Олександровичу. На той час чи законно було оголошувати референдум? Всеукраїнський референдум був закон законно. про референдум Ну, мені здається, що так. Так тоді, от як можна було пояснити, чому ви ну я перепрошую в лапках злякалися цього референдуму? Я до нічого не злякався. Я був стурбований тим, що є намір утвердити юридичну диктатуру. Диктатуру, як казав Степан Хмара, неродовитого неродовитої монархії, угу. цього не можна було допускати. Ми ж говоримо про демократичну країну, про соціальну країну, про правову державу. Тому це відображено у чинному тексті Конституції і це треба було забезпечити. Тому вранці 2027 числа я зібрав керівників фракції і сказав: Ну, так що ви скажете з приводу такого указу? Адже це був, ну я би сказав, акт зневаги до всіх депутатів, в тому числі до тих, хто бігали постійно за консультаціями до нього. Я запропонував, ось у нас немає ніяких заперечень щодо змісту Конституції. Є чотири ключові проблеми, котрі, очевидно, потребують ще узгодження додаткового. Це питання відносин власності, системи управління, мови, символіки і так далі. Давайте створимо чотири робочі групи. І ä, вони допрацюють. І знайдуть узгоджені рішення з цього приводу. Сам я очолив групу по відносинах власності. Вони стосувалися в основному 13-14 статті конституції. А потім, коли ми вже будемо готові uh -huh. до засідання, проведемо голосування, мало витрачаючи час на те, що не не викликає заперечень, і знайшовши компромісне узгоджене рішення по тих статтях, які необхідно. Наскільки я знаю, були створені такі конституційні комісії в уряді. В уряді теж були створені такі комісії? Ні, в уряді була запроваджена посада віце-прем'єра з питань конституції. Це унікальне для світової практики рішення. Безглузди треба суздати рішення і очолив цю посаду. Олександр Ємець, який добросовісно йшов у руслі президента приблизно десь до 12-ї години ночі, коли ми роздали ці питання, а потім зрозумів, що треба голосувати текст Конституції для України, а не для Кучми, І воно пішло все далі, все гаразд. Ще була одна особливість адміністрація президента, я знову повторюю там табачники і інші, хотіли зірвати засідання. Опираючись на тих депутатів, які вважали себе в тому числі націонал патріотом я не буду зараз прізвищ називати, бо вже багатьох із них немає. Але це було так. Мовляв, тоді кожного дня, о 16-й годині, проводилася повторна реєстрація депутатів, і потрібно було для проведення засідань. Тоді такого вибачте, бардаку не було. Як тепер ми бачимо, коли немає в парламенті депутатів, треба було. За намірами президента, щоб в залі не було цих людей. Як казав один із очільників того, тогочасного руху, треба не турбувати людей і до вересня не заважати їм визначатися. А в вересні будемо референдум. Я вніс пропозицію. Давайте ми одним засіданням проведемо розгляд цих питань без перерви. Проголосували десь. Близько 250 чоловік. І Чорновіл запізнився на реєстрацію. Я пам'ятаю цей випадок. Ви пам ну, тоді, як, якщо ви говорите, Я він, що він ви до мене підійшов. А що прав справді проголосували, що без, mm -hmm. без перерви? Я кажу: так, проголосували, депутати проголосували. ой, що ж робити? І, видно, пішов одержувати чергові вказівки. Але ми змогли сісти за текст тільки о восьмій вечора. І припинили потім трансляцію, щоб людей не відволікати, бо це була складна і певною мірою така монотонна робота. Коли е, хтось е, дорікає, це ж треба було тягнути всю ніч і так далі. Я mm -hmm. хочу нагадати, деякі статті Конституції потребували повторного голосування розгляду, але так як в регламенті визначено, після 20-ї години ми припинили засідання, mm -hmm. припинили трансляцію засідань. І тому що багато процедурних питань роздавалися і от були процедурні не Процедурні питання. Так вони не цікаві, але от що з точки зору, все таки, історичного якогось погляду Й... на ті події, оці відбувалися якісь такі підкиливні, тому тому що історики ну, ще будуть витягувати оці невеличкі такі, от факти прийняття української конституції, зокрема зламаний телефон для зв'язку з представником адміністрації президента. Виключення ви... світла в приміщенні Верховної Ради. Ви команда там декому із народних депутатів взагалі залишити залу натомість, натомість. От просто мені цікаво, як так в ніч можна було зразу зреагувати і прийняти таку норму чи позбавлення депутатів мандатів, які відмовляються працювати над конституцією, і прийнято одноголосно прийнято. Це як тобто, шантаж і залякування. Якесь так це не шантаж. Тобто... це просто реагування на ситуацію конкретно це відбувалося, так би мовити, в Одну ніч примус, заохочення. Я не знаю, що це не примус. Це було просто роз'яснення суті того, що відбувалося. Відбувалося протистояння адміністрації президента і самого президента парламенту. І треба було зламати це протистояння, тому що воно було не конституційне, незаконне, бо парламент є в, в контексті, передбаченому законом, регламентом і е, основним законом, яким ще треба було кресуватися. Порядок прийняття конституції. Тому я відкидаю всі всі закиди. От мов там цілу ніч працювала, Боша. я нагадую такий приклад. Недавно на, одні, на одному заході дехто із Ура Патріотів такі є, особливо ті, що подалі від України живуть, почали мене дорікати відносно мови, відносно символіки і всього іншого. Я нагадаю, статтю 10 про мови я ставив на голосування 17 разів, а про символіку 27 разів. Причому не так от я сказав і голосую мені. Переходимо до іншого питання. Mm -hmm. Хтось піднімає руку. Я пропоную все-таки повернутися до цієї статті. Я ставлю голосування, Повернемося, набирається більшість. Тоді процедура два за, два проти. Голосуємо і так далі. Тому це безперечно викликало багато часу. Майчина Хоча що... стаття десята промови по досі нарікання за неї маєте. А ну які можуть бути нарікання? Що було виграшним цим відношенням і що мені допомогло? Діяв закон про мови. Прийнятий у 89 році за пропозицію Бориса Олійника покійного нині. Майстра, видатного майстра слова, який позицію якого підтримували комуністи, не могли не підтримати. Ну, так. І тому я посилався весь час на авторитет цієї людини, і ми поверталися раз по раз до цього голосування, що дало змогу прийняти нормальну статтю 10. Так само, до речі, як і про символіку. Ми багато разів до неї поверталися, але все-таки проголосували, бо інакше була б не завершена ніби конституція. Ну, але Малий гер по досі маємо. Але дивити. треба ще мати на увазі, що відбувалося mm -hmm. весь час диригування частини залу від адміністрації президента. Там сидів один із очільників адміністрації, не буду його прізвище називати. Він вчений видатний і, і я думаю, порядна людина, але служив нібито в команді іншій і відпрацював від, завдання. А у місці чи в ложі Кабінету міністрів сидів Олександр Ємець, якого прямий зв'язок був із ним, із представником адміністрації президента. Я дізнавшись про те, що по суті перед кожним голосуванням, яке я ставлю, я бачу, що ємець показує, як треба голосувати для частини депутатів, запитав справу від мене. Олександр Ткаченко, заступник першої, сидів, я кажу, в чому справа? Він каже: Та, там вже йде команда така. Я говорю, постарайтеся, щоб якось зіпсувався телефон. Він це забезпечив, я й сьогодні не знаю, як це вдалося йому. Але тепер, коли я ставлю на голосування ту чи іншу норму, то я ми збіжуть у приймальну голови, поки він повернеться, норма вже проголосована. І таким чином вдалося зламати ці, цей е, хід. Потім е, е, я знаю, що була вказівка для. Пустовотенка тоді, аби він забезпечив, щоб, ну, щоб потухло світло в парламенті, щоб не можна було користуватися системою Ради і так далі. Віддати йому належне, він вчинив як людина державна. Він каже, це режимний об'єкт, я не маю права, і, і він відмовився від того. Ну, резервне ж Було там ще там напередодні скликано Лазаренком прем'єром-міністром, скликано Нарада у Черкасах, а тоді члени кабінету міністра могли бути депутатами за попередньою конституцію. І з якого приводу, чому це було? Ну ясно, що це було просто привід, щоб відібрати голоси у, у сесійному у сесійному залі. Ну от це все вдалося подолати одне за одним і десь приблизно. У дві години ночі я помітив по монітору спадають кількість голосів присутніх в залі. Знову ж таки, проінформували, що є вказівка членам уряду і іншим залежним від адміністрації, особливо, покинути засідання. Я зробив перерву, запропонував. Давайте включимо до порядку дня питання про позбавлення депутатів, які не хочуть призвати над конституцію депутатських мандатів. Когось позбавили? Ні, ми включили це питання порядку. Ну Так, проголосовано. Де? Не було потреби, бо зразу всі з'явилися <пи> в залі. От той uh -huh. курив десь у туалеті, той десь приїхав з дому. Тобто з'явилися ті, хто. Я знову ж таки прізвище не називаю, бо чому я не називаю прізвище? Тому що я вважаю, попри цей тиск. Попри те, що була дуже сильний спротив прийняття конституції, депутати піднялися над своїми розбіжностями, політичними поглядами uh -huh. і так далі, в ім'я збереження державності і забезпечення державності, це справді їхня демонстрація їхньої гідності, достойності. І коли я чую, що депутати нинішнього скликання. Визначили, хто є держа... значить, державотвориться, хто ні, і забули про депутатів першого і другого скликання. То я хочу сказати, люди, добрі, при всій повазі до вас, ви тим депутатам підметки, не годитесь, бо вони справді проявили свою державотворчість наяву. Вони зробили те, що потрібно для держави, а не для того, чи іншого іншої Дійсно, це був історичний момент для України. Зрозуміло прийняття такого історичного документу, 28 червня 1996 року. Як Конституція України, саме про це ми сьогодні говоримо у нашій програмі Місце в історії і поруч зі мною Олександр Мороз, екс голова Верховної Ради України. Саме на той час ви зорганізовували цей процес. Що ми почули, як це все відбувалося? Олександр Олександрович, але оце що відбувалося? 17 разів по, -по, -по мові. Голосують так поправки 27 за державну символіку. Це дуже важливе питання, зрозуміло. Так інші питання, теж про які ви згадували, теж були е на, розладні, на розгляді, на розгляді депутатів е складно проходили. Це свідчення демократії, чи можливо деякоїсь такої незґрунтованості, не безвідповідальності, можливо, народних депутатів на той час. Чи це свідчення дійсного такого е не знаю протистояння? Ні, це свідчення. Пошуку компромісу, адже ми розуміємо, чому наприклад проти символіки... демократичний процес так, ви відкидаєте. Ні, Чи... uh -huh. це і демократія водночас, uh -huh. а демократія це є це... пошук компромісу в інтересах суспільства, в інтересах держави. Нам потрібен був основний закон, нам потрібна була ознака державності, суверенності, безперечно. конституція. От, виходячи з цього, ми знаходили аргументи і для комуністів, і для рухівців. Бо вони між собою були так, так мовити, ніби протилежно займали позицію. Була ще група, яка ну, повністю відображала такі народжувані тільки бізнесові структури, які ходили під президентом, але й їх вдалося долучити до цієї справи. І більше того, Михайло Серета, голова. Комісії, яка працювала робочої групи, яка працювала вже над текстом до голосування, десь до 11-ї ночі кожного разу повертався і казав, ну я ж говорив, що мов краще, давайте 226 голосів і на референдум винесемо. Але після того сказав вже ну давайте будемо вже далі працювати в одному напрямку. Чи був колись момент такий, от можливо згадаєте, що опускалися руки? і Вже ну так є, так ну тобто, відчай, що ну все, конституція буде провалена? Я на тому засіданні, мабуть, десь приблизно в 2 чи 3 годині ночі сказав: ви пам'ятаєте, як Сахов казав у Кавказській пленіці? Ну нам тепер відсюди в ЗАГС, і в, в прокуратуру. Тому я був переконаний, що це треба зробити, і я був впевнений, що є змога це зробити. Тому я не відкидав, в мене не було планів Б. Був єдиний угу. план ухвалити конституцію, тобто відходу не було вже, зробити. тобто і зали або Ні. в нікуди, або з конституції треба робити. Конституцію це потрібно для суспільства. Більше того, і і мені здається, я мав всі підстави використати от отту незадоволення. Прояв зневаги до депутатів з боку президента, коли він, їх, обдуривши в конційному договорі, виніс на референдум недолуге з змістом проєкт, який був уже цими ж депутатами відкинутий. Тому е, е, треба ж мати на увазі, що з березня до травня, до 5 травня, нам довелося ще подолати ще одну перешкоду. Адже в робочу групу, яка працювала над конституцією, не давали змоги включити комуністів. а в них найбільша фракція. Як це можна було допустити голосів набрати? Ну, ну без uh -huh. них не буде 300 голосів, і вдалося 5 травня, коли ми проголосували включення їх у робочу групу. Я сказав, все, Конституція буде прийнята, і, і, і так сталося. Так скільки кави було випито? Там не доповідали вам. Ну, я не знаю, бігали, пили все одно, ну, бо я знаю, що можна було за ніч втратити пару кілограм, бо це було дуже важко, я хочу сказати, і е, без перебільшення, коли там мені було автомобілем їхати додому вже після е, вручення е, дипломів випускникам е, військових академій, вже угу. запрошений Кушма запросив і, і мене е, на цю процедуру. І він запитав мене, як тобі це вдалося. Я кажу, я потім це розкажу. Це технологія я потім розкажу, але так, ніколи ми до цього. Це була технологія? Ні, ну це процедура. Угу. Я, я, я йому більше ніколи про це не розповідав. Але в машині протягом десь 20 хвилин їхати дорогою я просто заснув, бо було виснаження сильне, це правда. От. Але на другого ранку я поїхав в округу до себе там між баштечками і, і селом у Ставишинському районі. Дорогу забезпечив і організовував парубок Мелян. Він прекрасний і депутат, і, і uh -huh. герой України, герой соцпраці ще був бреквод. Знаменитий, попросив приїхати на відкриття цієї дороги. А оскільки це був мій округ, я приїхав і з таким хвилюванням, як люди сприймуть, сприймуть цю подію. Дуже позитивним було і як сприймають цей основний закон українці. Тепер е вистачить часу про це обов'язково поговоримо. Але з історичної точки зору дійсно ці деталі прийняття основного закону. Ну найперше, от, е я дивилася, що е навіть після прийняття конституції е одним із народних депутатів, хто був активним там учасником е цього процесу, е було е запропоновано нагородження і були нагороджені. Е за прийняття Конституції, а от пані Валентину Семенюк виключили навіть з фракції комуністів, потім вона прийшла до вашої фракції, до фракції соціалістів. Ви відмовилися від цих нагород, наскільки я розумію. Так, ви не отримали цю нагороду. Принаймні, про те ви казали в одному із своїх інтерв'ю. А чому? Дуже просто. Я вважаю, що керівники такого рівня, посадовці повинні бути скромнішими, по-перше. А по-друге, нема заслуг таких, щоб показати людям, погляньте, як ви стали краще жити, і треба нагородити цю чи іншу людину. Одне, друге, процедура самонагородження, на мій погляд, повинна бути інша. Це не повинна бути президентська відзнака, це повинна бути державна відзнака. І тому я відразу сказав: Кушмі, ви краще не оголошуєте, не треба. Я не хочу цієї нагороди. І... Я пригадую ми з нагоди позиції Дня Незалежності в Україні, розмови таку uh -huh. мали, але все-таки це пішло в ефір. Я просто не афішуючи цю деталь, не пішов на це нагородження і не одержував відзнаку. Згодом здається, і там скасували цей указ і так далі. Тобто я не роблю цього приводу якусь аж подію, важливо. Просто я вважаю, що. Голови парламентів, депутати, президенти і всі ті в уряді, Вони поки що е, такі справи в Україні, що вони не повинні ніяких нагород держави, навіть якщо в них і, і є певні заслуги. Нехай будуть вони, власне кажучи, довіру повинні виправдовувати людей. Угу. Це одна справа. А Потім давайте отверемося до 28 числа. Ранок 8 ранку. Я кажу, очевидно, треба відкрити ефір. Виявляється, не можна включити ефір, бо Держтелерадіо, значить, голова комітету, десь нібито пропав, немає його і все. Я знову ж таки прошу Олександра Миколаєвича, визнадіть його. І скажіть, що в Конституції ця Добре. кандидатура погоджується парламентом, тому він просто може прорахуватися здорово. Через три хвилини був включений ефір. Я сказав там те, що потрібно було сказати про ніч, котра угу. пройшла, про те, що плодотворно працює парламент, все йде за регламентом. Ми ухвалимо Конституцію обов'язково, а потім знову ж таки запропонував на діті президента. Хай прийде, бо буде не зовсім правильно, якщо ми ухвалимо конституцію не в присутності президента. А він цей час проводить адміністрації Раду про проведення референдуму. Ну йому сказали, що так і так Лінда лиш буде прийнята конституція. Тому приїхали і ті, хто колишні високопосадовці, котрі за його так мовити згодою чи дорученням не були на засіданні. Але в час, коли вже ухвалювали конституцію, вони в залі були і, і так би мовити, святкували. Були й ті, хто згодом нагороджувався за активну роботу над Конституцією, хоч і це доволі доволі дискусійне питання, хто як працював, але не про те мова. Я ще раз хочу сказати, що парламент продемонстрував свою гідність, це відчуття відповідальності за за ухвалення конституції, і цей справді документ вже відіграв важливу роль, незважаючи на всі ті відхилення від його статей, про котрі ми можемо говорити. Тепер. Так про зміни до конституції, внесення змін до конституції, це от та вимога життя, тобто життєва необхідність для українського суспільства, чи можливо дискримінація це моєї конституції. Є. Три ну я нарахувала шість змін. Здається, можливо, вже більше відбулося. Так тричі це про зміну форми правління. Як тільки відбувається ну можна так сказати, кожен президент змінював під себе от конституцію. Скажіть мені, будь ласка, от дійсно можливо до критики, можливо, дійсно цей основний закон так був недолуго долуго в один в одну ніч. Що стільки змін пропонується вносити? По перше, не в одну ніч а шість років до того. Робота йшла. Це був дуже серйозний документ, і над ним дуже серйозно працювали. Так само, як і над змінами. Коли депутати переконалися, і не тільки депутати, що відбувається узерпація влади з боку адміністрації президента. Потрібно в Конституції відобразити необхідні зміни, щоб цього не було далі. А тепер давайте подивимося на сьогодні. От слухаємо. Коментар аналітика каже, от за часів Кучми, Ющенка, Януковича і так далі. Чому ми називаємо ці періоди прізвищами президентів? Тому що їхня роль така, скажімо, не відвойована, а привласнена, бо в Конституції цього не передбачається. У нас Конституція передбачає парламентсько-президентську форму правління. Таку, як у Австрії, Словаччині, Німеччині, і так далі. Хто би сьогодні сказав, що там сьогодні, от той же донедавна у Австрії Ханс Фішер чи? Прізвища швейцарського, наприклад, президента, мало хто із швейцарців знає, і так далі. Тому виникає питання, чому це так? Тому що це є форма узурпації влади. А сьогодні яскраво ще більше яскраво це проявляється. І тому у 2004 році вдалося провести необхідні зміни. А потім Ющенко, даючи гарантії, мені письмові, в тому числі, щоб його підтримали на посаду президента, що ми проведемо і далі реформування Місцевих органів самоврядування передавши на місця повноваження радам, а не адміністраціям, ліквідувавши адміністративну вертикаль, бо це середовище розвитку корупції, найперше. А потім на другий день він забувся про ці всі зобов'язання і знову почав працювати на відновлення норм 96-го року. Я йому говорив: Віктор Андрійович, ви не для себе стараєтесь. Ви маєте на увазі, не можна цього робити. Не, не втручайтеся в роботу парламенту, Все буде гаразд більше тому, ще ваше ще на один термін, тільки не заважайте роботі парламенту. Ні, він на своєму настояв, а потім Янукович завершив те, що він розпочав. І я останній раз у вересні, здається, 10 вересня бачився з Януковичем, запитав його якої вам влади не вистачає? Навіщо це вам потрібно? Ви берете на себе відповідальність за все, що робиться в країні, і маєте на увазі, що ви будете і відповідати за ці речі. Він каже: Та ви знаєте, я ж законослухняний, і, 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 і так Конституційний суд прийняв відповідне рішення, хоч перед цим п'ять членів Конституційного суду були замінені, і так далі. Ну, це так і я да. після того не бачу, бо нема було про ні про що було говорити. І зверніть увагу, майдан. Другий майдан сам дійшов до необхідності повернення до Конституції 4 2004 року. Я вважаю, що люди усвідомлюють необхідність демократії як форми правління. Але те, що сьогодні відбувається, превеликий жаль, це продовження узерпації влади через так звані реформи. Котрі сьогодні називаються адміністративно адміністративна, пенсійна, медична, соціальне використання ресурсів, І... це все антиконституційні дії, що називаються кримінальним злочином. І змінює тіло конституції, є, Без тому що. Так, тому що от те, що ми щойно з вами обговорювали, це більше такі політичні моменти. Людям більше цікаво, звісно гарантії конституційні. Конституція гарантує, держава ігнорує, можна так сказати. І це ми чуємо зараз дуже часто, якщо йдеться і про охорону здоров'я, і про освіту. Це про безплатну освіту. 53-та стаття, 49-та стаття, яка гарантує безплатну медицину, і те реформування, про яке ви говорите, що відбувається зараз. Чому Конституція України на вашу думку дійсно перетворюється на бутафорію? Чому? Чому відбувається якийсь такий демонтаж соціалки закладеної в Конституцію? Я не буду казати, чому, бо це речі очевидні для людей. Тому що порушена Конституція вже під час формування влади. Конституція передбачає, що президент, депутати, інші посадовці не можуть займатися ніякою прибутковою діяльністю. А вони в нас, як правило, в переважній більшості займаються бізнесом. Значить, вони будуть використовувати своє службове становище або соціальний статус для задоволення своїх потреб. Тоді виникає питання: над чим буде думати той чи інший посадовець над своїм бізнесом чи над проблемами держави, над соціальними грантами для людей? Він займається своїм бізнесом і це є наслідком дає те, що ми маємо. сьогодні І Це сьогодні говорить в житті. про те, що Конституція не працює, тому що порушувати Конституцію одне можна, а іншим можна лишень вимагати якихось своїх гарантій. Чому тут, тут, тут якась така ну, можливо, законодавча колізія? Чому так відбувається? Чому те, що записано і гарантується конституцією, не виконується для одних, не гарантується для одних і порушується іншими, безкарно порушується іншими? Можливо, чогось таки все таки не вистачає. Чаї? Деякі уточнення з цього приводу, щоб нікого. ну, Бачите, Конституція приймалася в розрахунку, що люди порядні, приходять до влади. А коли на практиці виявляється, що це не завжди так, бо можна бути облесливим і багато чого сказати, а насправді робити інакше у своїх корисливих інтересах, то такі уточнення були зроблені чотири роки тому обнародований текст Конституції, над яким працювали кращі професіонали України, починаючи там від Конституційної асамблеї, потім робоча група закінчувала. Закінчували, власне кажучи, ми із доктором юридичних наук Олексієм. Ющенком, Ющиком я, я вибачте, uh -huh. помилився у прізвищі над цим текстом. Він повністю схвалений і Венеціанською комісією. І і враховує всі вимоги майдану і потребу суспільства, і знову ж таки він блокується нинішньою владою, тому що вона йде всупереч конституції, і це велика небезпека. Я хочу сказати, ми маємо сьогодні вже підстави говорити, що втрачається держава. І причиною того є цинічне порушення Конституції, бо це це згусток правовідносин, їх формулювання, які треба обов'язково дотримуватись для того, От щоб. От тут питання про відповідальність за порушення Конституції. Безперечно, ну так це ж у Конституції записано, що узурпація влади недопустима. А це означає, що це кримінальна відповідальність. І, можливо, так і станеться, я думаю. Механізм для цього це зміна системи влади через зміни виборчого закону через проведення виборів, таких як по які потрібно в суспільстві. Це все буде, це все станеться, але треба робити це невідкладно, бо є ризик втрати держави. Якби там не було, ми сьогодні. Святкуємо історичний момент в Українській державі прийняття конституції в 1996 році. 22 роки Українська держава має свою конституцію Традиції написання конституції в українській історії таких подібних документів. Це можна згадати руську правду Ярослава Мудрого. Можна згадати конституцію Пилипо Орлика і конституційні акти, норми, часів Української Народної Республіки. Це конституція 1918 року сьогодні. Ми говорили і згадували те, як приймалася Конституція 1996 року разом із нашим гостем. Гостем нашої програми був Олександр Олександрович Мороз, екс-голова Верховної Ради. Я України. Я закінчуючи нашу зустріч, хочу сказати, що от у поемі «Безсоння» цей фрагмент у мене записаний такими словами. В той час парламент ваше нехтоном поставив, озброївши народ. Новим і праведним законом супроти лиха від заброду. Я перегукуюся з Тарасом Григоровичем, який хотів, щоб з'явився Україні Вашингтон. Так, от Вашингтоном став парламент, який працював у 96-му році. Олександр Мороз. Гість програми. Місце в історії цю програму для вас підготувала і провела Я Марина Фіалко. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Радіо НВ.